Витримали люди, не витримав бетон. Цього тижня Україна вшановує пам'ять оборонців Донецького аеропорту. Оборона тривала 242 дні та стала однією з найгероїчніших і найтрагічніших сторінок у цій війні. Це подвиг, про який уже знімають фільми та пишуть книжки. В ДАПі загинула сотня бійців – і професійних кадрових військових, і добровольців. Одним словом – кіборгів. Ірина Баглай розкаже про тих, хто вижив в аеропорті, і про тих, хто допомагав їм вижити. Осінь 14-го. Ці кадри мої колеги Сергій Дубінін, Руслан Сміщук зняли у самому Донецькому аеропорту. Тоді оборона ДАПу вже перетворювалася на пекло, і заїзди туди були грою зі смертю. Бойові машини неслися по злітці до терміналів під прицільним і постійним вогнем ворога. Доля бійців була у руках водіїв БТРів. Это называется СПГ. А це вже 13 жовтня і відео зняти колегами із Вавилону 13. Майк, я Марко. Отработайте от меня и на восток всю полосу. Пистолет, пулемет, недолго, очень прицельно. Это я Майку докладываю сейчас. В Пескі. Слухаючи цей запис радіоперемовини з своїм командиром Максимом Миргородським, тепер уже начальник патрульної поліції України Євген Жуков ніби знову стає ротним 79-ї окремої аеромобільної бригади – маршалом. Він кіборг. Керував обороною старого терміналу, відомим став після публікації у Фейсбуці. Я подивився, куча роликів записують там, вони стріляють мотороллер, там гіві, всі там кричать, молодці, всі там... Розказують, аеропорт наш, я дивлюсь, а наше де відео? Я ж зареєструвався в Фейсбуці на війні, щоб розказувати, як ми тут воюємо. Вони були очима нашої артилерії на лінії вогню і били влучно, відсікаючи масовані та масштабні атаки окупантів. Маршал, сигарети після нашої на близнеці прийом. Грач, сигарети та гради. Кількість снарядів, які розривалися щодня, не рахували. Так кажуть, доходило до тисячі з обох сторін. Тоді у ДАПі бійці, яких за незламність сам ворог назвав кіборгами, не вважали себе героями. Для мене була така важка чергова задача. Я навіть і не задумався, за чим ми його держимо. Кілька місяців вони тримали противника у страху. Самі були на межі людських можливостей. Іноді без їжі і без води, при цьому знаходили сили для жартів. Ми десь там сміялись, щось таке розповідали, але пити так хотіли, що я ніколи не забуду такий момент, коли така жажда, що пили воду з батарей. От. Всю з батарей випили з таких маленьких гільз з під АГС. Серед бойовиків ширилися легенди і про чисельність українських бійців, і про їхні надлюдські можливості. Бій за аеропорт вже перейшов у політичну площину. На його штурм кидали найкращі російські спецпідрозділи. Там, на злітці, вони і залишилися. Професійні кадрові військові і добровольці – усі вони кіборги, які діяли як єдиний організм. Це злагоджена, організована взаємодія між всіма підрозділами. Аеропорт – це ця артилерія, що стоїть на 20 кілометрів від нас, яка стріляє по задачам нашим, по нашій наводці. Це також аеропорт, це ці теж козаки, ці кіборги, це танкісти, це водії різного транспорту, від КАМАЗів до БТРів, це медики, які там стояли на старті. Оля Башей, серед військових кроха. Саме вона тоді у Пісках у своїй тендітній долоні приймала поранених бійців із аеропорту. Парамедик на фронті, у мирному житті – помічник нотаріуса. На війні з 14-го року, на її рахунку – сотні врятованих життів. По бортовому журналу це 700 чоловік. Это с 14-го года июля месяца по май месяц 15-го. Найважчий тиждень, згадує Оля, під ДАПом почався з 13 січня, коли впала метеорологічна вежа. Вони назвали це вторим Сталінградом. Ми практично не спали взагалі. Ми от всі ці 6-8 днів. За той час з-під аеропорту медики вивезли 120 поранених. Єдиним лікарем, який лишався у ДАПі, був Ігор Зініч. Його ротація була найдовшою – місяць безвиїзно. У госпіталях лікарі не могли повірити, що першу допомогу кіборгам надавав простий фельдшер під обстрілами майже у темряві. Много иностранцев, врачей, это Америка, это не Германия, это еще откуда-то были. И у них всех стоял один вопрос. Как заинтубировали, как, кто. И я когда им сказала, что вот ребенок, которому там 25 лет, да, он фельдшер,
Они были в шоке. То есть они тоже сказали, что у этого парня большое будущее. Капец. Ну просто его глаза... Когда просто ты смотришь в эти глаза, когда он... Не просто утонуть можно было, они такие чистые. Нам доводиться ненадовго перервати інтерв'ю. Згадуючи Ігоря, загартована на фронті кроха не може стримати сліз. Хоча і бачились вони лише кілька годин. Вони одразу там становяться дуже близькими. Весь інший час тримали постійний телефонний зв'язок. Чергове СМС-повідомлення Оля отримала 16 січня. В той день ми виїхали, він мені сказав, що вони відчувають, що їх чим-то травлять. Я кажу, беріть салфетки, пусть пацани прикладуть просто к рту, або сам прикладувай, пусть вони цим дишуть. Останнє повідомлення було про те, що Ігор сам поранений. Останнє смс, після того, як він сказав, що він ранений, він мені написав, що я опустила руки. Кроха збиралася сама в аеропорт рятувати Ігоря і бійців, але наступної доби ДАБ упав. Зініч загинув, евакуація стала неможливою. Про Ігоря згадує десантник офіцер Віталій Любенко. Допомогу надав мені, так би мовити, герой України, покійний Ігор Зінич з позивним «Псих». Віталій до останнього залишався в аеропорту. Заїхали ми в повністю розвалене здання. Все, що можна було з мусору зложити, те й зложили. Суттєві обстріли почалися вже з 9 числа починаючи, коли почали виїжджати танчики. І прямо наводочкою розбирати наші приміщення. 13 числа завалили вишку спостережно. Наші очі. Осліплим десантникам доводилося виходити на смугу, щоб стримувати ворога. Тоді Віталія і було поранено. Єдина думка, яка промайнула на той час, якщо я тут залишуся, то я тут залишусь назавжди. Взяв автомат в руки і побіг. Щось так уберегло мене. Які сили невідомі. І перед виїздом в аеропорт, перед війною, мені дитина подарувала, мій старший син подарував такий талісманчик, який я до сих пір не знімаю. Оберіг. Потім долі наших героїв, об'єднаних ДАПом, склалися по-різному. Маршал Євген Жуков зараз далеко від лінії фронту, але залишається на службі. Тепер під його командуванням 15 тисяч патрульних. Можете назвати мене командуючий теж. Оля Башей працює за своїм фахом, юристом у мечеті і допомагає фронту. Я все-таки дала собі слово, що я буду їздити, поки війна не закінчиться, я буду спасати, поки у мене є на це сили. Віталій знову на фронті. За 4 роки він рідко був вдома і не помітив, як його сини вже стали справжніми козаками. Так як я офіцер, мушу захищати територію України. І 242 дні оборони ДАПу для наших героїв і всіх кіборгів – це перемога, хоч і високою ціною. Скільки воїнів цього дня загинули на фронті за 4 роки війни? Стільки разів лунатиме дзвін пам'яті сьогодні? 20 січня в нього битимуть 50 разів. Імена полеглих побратимів першими згадують кіборги, розповідаючи про оборону ДАПу. Але на фронті саме народився вислів. Не будемо плакати через те, що їх вже нема з нами. Будемо радіти, що вони були у нашому житті. Ірина Баглай, Геннадій Вівденко, Геннадій Анікієнко, Дмитро Раскольніков. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».